8 червня у Володимир Волинській громаді провели в останню путь загиблого земляка – 36-річного Віталія Романа. Прощання відбулося у його рідному селі Новосілки. Стрілець помічник гранатометника механізованого відділення Віталій Роман був призваний до війська за мобілізацію із першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зі зброєю в руках мужньо обороняв незалежність та територіальну цілісність держави. Герой загинув 3 червня на Луганщині під час виконання бойового завдання у результаті ворожого обстрілу. У молодого чоловіка залишилися батьки, брат, військовослужбовець та молодша сестра. Попрощатись із загиблим Віталієм Романом прийшло багато односельчан, військові побратими, а також представники міської та районної рад. Поховали героя на кладовищі у рідному селі. Редакція телеканалу «Конкурент-ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.